Вже 8 днів родина з Енергодару подорожує Європою разом з програмою «Твій день». Наші мандрівники, привіт, привіт! За цей час будянські паромом переправилися з Одеси до Румунії. Ходимо автівку, вона вносить все утікці. І вже там на них чекала перша пригода. Запаркувавши машину біля свого готелю, вранці її ледве знайшли. Нашу машину заставили сміттєвими баками. Та на цьому пригоди не закінчилися. На кордоні з Грецією, навіть з повною вакцинацією, їх змусили робити експрес-тести на ковід, проте безкоштовні. За 5 днів на машині вони повністю проїхали північ Греції і дісталися місць, куди туристичним автобусам зась. Такі як каньйон Вікос – це найглибша ущелина світу, монастирі Метеори і стародавній регіон Греції – Загорія. Скільки кілометрів подолали мандрівники та де перебувають зараз – дізнаємось за мить.